Вітаю всіх в ефірі «Консультація онлайн» і я Марія Бордяк. Тема нашого ефіру – «Як подолати страх». Сьогодні в мене в гостях Наталія Турецька, лікар-психотерапевт, психоаналітик. Рада вас бачити. Доброго дня. І як завжди, традиційно ми починаємо з відео. Темрява. Це перше, що я пам'ятаю. Було темно, було холодно. І я боявся. Звідки береться страх? Що таке страх? Страх береться з народження. Ми приходимо у цей світ з цим гормоном. Це такий стан, який справді ми з ним народжуємося. Ну, бо це, напевно, страшно. Бути в дуже комфортних умовах, а потім через абсолютно незручні умови, через абсолютно незручні ходи вийти на світ, в якому взагалі ми не знаємо, все як гучно, все яскраво, так багато подразників, ну то страшне. І тому страх – це той стан, який властивий всім людям на планеті. Страх – це нормально? Страх – це природньо. Про те, чи це нормально, чи це ненормально, то в кожному випадку є така… Є границі страху. Так, є границі страху, є такі умовні границі цієї норми, але страх – це точно природньо. Це, зрештою, те, що дає людині можливість через ці перипетії розвитку людства пройти і не цілком вимерти на цій планеті. Тобто страх, він захищає людину. Якщо він не вбиває людину. Тобто в страхові важлива ота доза. Або доречність, або недоречність. Тобто це природне відчуття, природний стан, але ми говоримо зараз про те, очевидно, піднімаємо цю тему, тому що є якісь моменти, які видаються нам вже чомусь неприродніми. Так. І тоді ми можемо говорити про… І вони є в кожній епосі, в кожному році, в кожному столітті ми стикаємося… І в кожної людини. І в кожної людини. Не буває такої людини, яка нічого не боїться. Так. Ну, бувають, але це також… Але це також вже… Це той випадок, який також вже розбирається спеціалістами і переважно психіатрами. Тому що безстрашність, вона властива маніакальним станам при деяких психічних порушеннях. У тому періоді, в тій ситуації, в якій ми знаходимося зараз, страхів побільшало. І різновидів страху є безліч, які ми можемо навіть собі не уявити, що людина цього навіть одна не боїться, а інша просто через це не може жити. Тому ми… Тому ми дали, так, на слайді я дала таке, що таке страх. Це афективний, тобто відчуттєвий стан очікування якоїсь небезпеки. Загрози. Небезпеки. Угу. Чому це виглядає таке абсолютно розмите визначення? Тому що насправді ми відчуваємо, ніби нема об'єктивних ознак, допоки ми не вдаємося в фізіологію, ніби то нема об'єктивних ознак того, що я би сказала, от, я боюсь, бо в мене там руки спітніли, так? Ось. Але той загальний стан, який є в той момент фізіологічний, який складається, то є стан. І якоїсь небезпеки, чому так воно не визначено, тому що для мозку немає значення, чи ця небезпека є реальна, чи ця небезпека є фантазійна. Так, бо боїмося ми однаково. Так, реакція однакова. З цього приводу розрізняють кілька видів страху, то мушу сказати, що дослідження страху почалося давно, і вперше воно так описувано вже в наукових джерелах, ще в 1871 році, і тоді описувалася агорафобія. Страх павуків. Нагадайте, як називається. Ось. І страх павуків, я зараз згадаю, страх павуків, то є перший описаний такий страх. Той страх, якщо ми говоримо про фобії, то такий страх, який стосується якогось конкретного об'єкта, і немає такого логічного пояснення, чому є страх до того об'єкта.
Натомість, коли ми говоримо про цей такий страшок, який ми, ну, от, який ми мали так перед початком так, цього ефіру. Якась такий мандраж і такий трепет, і от відчуття серйозного моменту, де ти за щось відповідальний, і ти боїшся, щоб все, про що ти говориш, воно допомогло людям, і ти дуже так зацентував на цьому увагу. І я, чесно, перед ефіром, я от поки ми не привіталися, я не видихнула. От зараз мені вже нормально. Ну, то це такий так званий... Така атмосфера. Вільний страх, він ніби не має конкретної причини. Ну, бо чого би нам тут боятися? Так, ми ж бачимося вже не вперше. Але натомість є такі оці відчуття, і це те, що коли за класифікацією Зігмунда Фройда, то було названо тривогою або тривожністю. Uh-huh. Це тривожність. Ну, окей, ми прожили його. Дуже складніше прожити те, що ми називаємо боязкість. Це такий страх перед якимось конкретним об'єктом. Це може бути що, наприклад? То може бути якийсь незнайомий дядько. Але ми чогось маємо таку от, ну, чогось острах ще називаємо, так? Ну, от ніби воно не страх, але от, ну, чогось. І теж, ну, от, чогось боїться дядьків. Але не так, що вже геть чисто боїться, що вже панічна атака і тоді фобія. А так якийсь такий острах виникає. Ну, от якийсь такий острах той трамвай викликає в людини. Чи автомобіль на вулиці. От якась така. Ну, але є конкретний об'єкт, якого боїться. Так. Чому? Той об'єкт може нести якусь загрозу, очевидно, для тої людини. Це може бути як і об'єкт, так і людина. Так, чи так. Ситуація, об'єкт, певна. Ми говоримо, це таке, що поняття є обширне. Визначене. Угу. Так, але то не конче живе чи не живе. Тут ми говоримо так в цілому, об'єкт. Є ще фобії або фобії, так? Це те, про що я сказала. Це такі це складні, нав'язливі і неподоланні страхи, з якими людина ходить, і вона стає полоненою тим страхом. Так, страх висоти. Так, страх ці фобії, вони такі дуже конкретні. В однієї людини вони можуть змінюватись, тобто може бути страх до одного, може причепитися ще страх до чогось іншого. Такий оця, ось. З цим боротися складніше. І це ті стани, які, власне, вже потребують такого супроводу лікарського. І, тобто, як правило, то є пара психотерапевт і лікар-психіатр. Тобто зараз це вивчені речі. Я не скажу, що всі різновиди вже є вивчені, тому що я так собі думала, скільки то є страхів, я думаю, що то десь так само, як вірусів. Тьма. І мені здається, що більше страхів, аніж вірусів. Часом мені так теж здається. Наступний наш – це переляк. Це щось таке раптове, мені так, здається. Так, переляк – це раптовий, раптова якась небезпека, якої цілком не очікували. Так. І таке є миттєвий викид гормонів. Так. Так. От. Але так само то переважно об'єкт відомий, тобто ну, якось так відбулося миттєво. Видимий чи чутний, так. Але так чи інакше, то ми можемо прослідкувати джерело цієї загрози такої умовної. І це раптовий стан. Ось. Маємо другий слайд. Ми можемо дати другий слайд, а я так дивлюся на свою шпаргалку, а можемо дати відео. Домовились. Давайте відео. Хоч до твоїх звинувачень моїм жартам далеко. Ти знаєш, як я ставлюсь до твого маніакального страху перед старінням. Що це за сміховинні сцени ревнощів? Страх жінок очевидний, я б так сказала. Це я секрет відкрию. Це не тільки страх жінок. Це і страх чоловіків. Це і страх чоловіків. І він тепер, зараз ми скажемо про те, що звідки беруться ці страхи, вони також можуть бути модою. Тобто середовище формує, середовище сприяє страху. Ми можемо наслідувати інші страхи. І оцей страх природньо старіти або страх природних вікових змін, так, він причину має значно глибшу, може мати, то якщо так розгортати той клубочок, можна дійти до того страху смерті первинного, але він поширений. І суспільство, воно сприяє цьому.
Коли ми дуже вивищуємо якийсь один стан, стан молодості, азарту і тривожності, і краси, то, очевидно, ми, напевно, що дуже сильно боїмося старіти. І, очевидно, ми дуже сильно боємося оцих вікових змін. Що ми вже не будемо такими активними, або що не будемо такими популярними, або що, але... що все зміниться. Так, але це природні речі. Так. І я тут хотіла про таку річ сказати, що... людині достатньо бачити того, що бояться оточуючі, щоб почати боятися самі того самого. Тобто, є така річ, як сімейні страхи. Ну, нема фізіологічного субстрату, який би дав успадкувати, наприклад, клаустрофобію, тобто страх закритого приміщення. Але тим не менше, я знаю, в практиці маю випадки, коли, в мене мама мала, і очевидно, я теж маю. Я спочатку не боялася, але тепер вже боюся, маю, так, що але я то, певно, знаю, по спадковості так. Передається. Не передаються страхи по спадковості. Страхи – це те, чим ми можемо, перебуваючи в середовищі, заразитися. Так. От, можна страхом заразитися. Тому те, що ми проживали тепер, я про це говорила, оцей такий страх цього вірусу, він заразний. Страх заразний. Так. І те, про що ми зараз говорили ще з вами, я казала, що я скажу то слово, яке називає стан, який ви мали, є ще така штука, яка називається фобофобія. Страх страху. Навіть і оце дуже цікава річ, тому що це таке на страх намотане ще щось. Тобто так. Воно таке багатоскладове. Ось, але такі стани також у людей є. Такий найпростіший спосіб не боятися. Людина придумала вже дуже давно. Люди сміються зі страху. Так, прикриваємося сміхом. Ось, і тому я так вирішила, оця наша неймовірна українська мова, вона дуже добре, навіть в жартівливій формі, може відтінки страху показати, або так, тих страшків. Так, ми якраз на екран. Так. От є журба – це коли погано, і ти знаєш чому, туга – це коли погано, і ти знаєш без чого, скрута – це коли погано, бо немає грошей, і бентега – це коли погано, але ми ще не придумали причину. І насправді оці відтінки, які є заховані в цих наших чарівних українських словах, це відтінки того, що людина відчуває. І для того, аби... ми будемо далі говорити про те, як збутися страху, то я скажу про першу причину. Для того, аби дитина не була застрашена від свого малого віку, то дуже важливо, щоб мама і тато озвучували і пропонували дитині оці різні варіанти відчуттів. І дитина зможе, може ти відчуваєш журбу, і пояснили, що це таке. Може тобі бентежно, і пояснили, що це таке. І тоді дитина дістає, її відчуття дістають назву. Коли ми знаємо, нам не так страшно. Так. Ось, і це такий найперша порада. Така можливість виростити людину, яка не застрашена, це з малого віку озвучувати відчуття дитини, давати назву відчуттям. Не все іменувати під формулою страх. Так, бо потім той клубок дуже довго доводиться психотерапевту розв'язувати і буквально називати людині її відчуття. Гаджет не дасть цього. Це можна, в це можуть вчутися батьки і ментори, які з дитиною працюють, якщо вони близько з нею знайомі, якщо вони близько з нею працюють. Дитині це дуже важливо. Так. Це нам вже як більше подолати страхи, так. Що з цим робити? Якщо ми бачимо, я дала вам таку так. Більшу трохи таблицю. Так. Але це, бачите, це не спосіб здолати страх, це спосіб прожити включитися. Оцей складний емоційний стан, який ми називаємо страхом чи боязкістю. Я маю таку інструкцію, тепер я собі її на робочому столі завжди буду тримати, якщо мене щось буде бентежити. Зачинили двері, пішли і зробили гарячу ванну так. Собі. Ці поради я можу розписати. На нашому Фейсбук-каналі. Насправді, це чому я вибрала такі групи. Чому? Тому що це ми задіюємо наше тіло, воно є фізіологічне. Для нас фізіологічно користуватися нашим тілом. Тобто, якщо ми дихаємо, а дихаємо як? Усвідомлено, коли ми, наприклад, визначаємо, що 10 вдохів, 10 видохів, усвідомлений вдох, усвідомлений. Ми фіксуємося на диханні. Це природньо для нас? Природньо. Але в такий спосіб наш
мозок починає слідкувати за диханням, а не летить за страхом, а за фантазією тою страховою, так? Молитися. Молитва також скеровує нашу думку в якесь русло. Наша думка дістає вектору. Ну, і коли думка летіла дорогою шляху, тут бабах, ми прочитуємо нашу, ну, і безцінна ця Господня молитва коротка, тому що ми, коли починаємо ритмічно для себе її молитися, ми вже зіскакуємо з дороги шляху, з дороги страху. Фактично, ми переключаємося. Ми обдурюємо свій шалений мозок. Співати. Це взагалі унікально. Витримати співця в хаті, я вам скажу чесно, це часом достатньо складно. Але якщо людина може в моменті страху співати, а ми ці приклади бачимо, не раз бачили, чули з історії, коли з нашої навіть в'язниці, і про це Ігор Олещук не втомлюється говорити, що в'язні співали. Їм було страшно, в них була безвихідь. Але вони відволікалися зі страху через пісню. Так. Пісня задіює дихання, пісня задіює тіло, м'язи. Це спосіб, знову ж таки, зійти з дороги страху. І це ресурс. Так, вишивати. Вишивай. Дрібна моторика, писання, малювання, вишиття, наші пучки пальців – це великі півкулі головного мозку в пучках пальців. Тобто, якщо ми задіюємо наші пучки пальців, то наш мозок починає творити. Він утворює нові нейронні зв'язки, тобто він утворює нову дорогу, аніж та, яка вела до страху. Ось, тобто вишиття, в'язання, будь-яке те, що ми зараз модно називаємо хендмейд, це те, допомагає, що може допомогти арт-терапія, так, здолати страх. Арт-терапія – це вже як метод лікування, але такий ми для себе в кожному разі можемо бути таким помічним терапевтом. Ресурсом, так. І гаряча вода, так? Вода... Ну, з п'ятим я взагалі погоджуюсь. Вода забирає, витягує. Ми є вода, тобто ми занурюємося в природнє середовище. Тепла вода, ну я написала гарячу, але то так трохи тепліше, ніж наше тіло. Чому? В утробі матері ми перебували в рідині, і ця рідина в нас повертає, так ми можемо зрегресувати в той стан, в якому ми були, в безпеці, в спокої, в затишку. Повернення. Так. Те середовище. Тобто і це через тіло ми мозок повертаємо до тої безпеки. Ну, якщо ці всі фактори вже якось так зовсім не дають, не допомагають справитися зі станом, так. Ну, то тоді я написала вже оцим капслуком. Вже 22. Йди до психотерапевта. Це воно поза нумерацією. А я думала, тут є ще можливо інші пункти, але це найвагоміше. Якщо вже нічого, тоді вже рішення тільки одне. Будь-яка ця варіація, вона так, то можна робити самостійно, можна мати колектив, з яким це робиться, можна податися до друзів чи до подруги. Так. Тобто, це фактично я просто показала, в який спосіб ми можемо задіяти різні частини нашого тіла. Так, і відволіктися. Так, але можна не тільки спосіб. Співати, можна гучно кричати в лісі, можна перегукуватися там з ведмедями, чи з зайцями, чи з білками. Ось, так, кричати – це також те, що розвантажує. Так, це звільнення. Так. Ось. Можна не тільки вишивати, можна робити ремонт. Але можна це робота руками. Можна прикладати так. Шафі. Тобто це те, що... Тому що допомагає. Так. Кого який дієвий спосіб. Це такий рецепт для кожнісінького. І тут людина мусить дібрати собі сама. А щось більш глибше. От ви підготували мандалу. Ага. Це також... Якщо можна її вивести так, на екран. Так, зараз ми виведемо на екран. От людина зображає, її можна малювати в різний спосіб, і це ти робиш необдумано, а потім можна розшифрувати про твої стани. Можна розшифрувати, тому що колір має значення, фігура має значення, це вже віками воно збереглося, воно прийшло разом з людством, віками воно. Ті знаки, вони древнезні, переважно в різних культурах ці знаки подібні і тлумачаться подібно. І це дуже цікаво, що на різних кінцях планети люди однаково тлумачать ті самі знаки. Ось. Але що то є? То є робота духу, ока, знову ж таки, пучок пальців, колір – це вібрація, тобто ми задіюємо повністю, знову ж таки, все тіло, і наш мозок цілком переключається на цей процес. Це хитрість, так. Але це дуже конструктивна хитрість.
А зокрема, оця мандала, про що вона? Вона така яскрава, така, здається, мені безтурботною, якоюсь правильною, чіткою. Я намагаюся порахувати ті внутрішні кінці, які розходяться. Ну, взагалі, восьмипроменеві зірки і те, що ми називаємо нашою різдвяною зіркою, в древнішому значенні це алатир, це зріз дерева життя. Тобто це витоки нашого людства, вони мають таку форму. Тобто, малюючи таку восьмипроміневу мандалу, ми фактично повертаємося до витоків того народження, повертаємося до того стану, коли ми є горішок, в якому повно ресурсу, повно енергії, повно себе. Тобто, мені дуже подобається оця асоціація, що дитина, яка народилася, це горішок. Тому що воно виглядає таке мале, але з того горішка може народитися велетенський горіх або жолудь. Воно таке мале і дрібне, але це може бути віковічне дерево таке, яке дає і притулок, і харч, і містить в собі історію, і це таке от щось, мені аж мороз по шкірі. Так. Тобто, коли ми малюємо ці восьмипроменеві мандали, то ми повертаємося до цього, ми потребуємо зануритись в ту глибину, з якої ми пішли, бо там є купа сили, там є купа ресурсу. І завжди можна почати спочатку, тому що коли ти повний сил, повний ресурсу, ти можеш починати. І це, очевидно, десь про це. Так, в нас є ще наступне відео, яке також нам показує, як можна подолати страх. Досі не вірите, що на світі існує бабай? Чого ж, я вірю в тебе! Я просто не боюся тебе! Цей мультфільм якраз про дитинство, про те, що нас і батьки про лякають. Як здолати страх? Його треба визнати. Визнати, що він є, прийняти, що ми не всесильні, ми не магічні, ми сильні, але ми не маги. Що так, ми можемо засвітити світло, але для цього треба притиснути гудзичок. І ми не всемогутні. Це безсилля фактично треба прийняти. Причина страху вона опрацьовується. Як це відбувається? Коли ми приймаємо, я фактично зараз розказую про те, що відбувається в кабінеті психотерапевта. Це дуже схематично звучить і дуже просто звучить. Насправді на це йдуть іноді роки. Здається, що просто подивився собі якийсь заспокійливий фільм чи послухав музику, але насправді воно нікуди не зникає. І кажуть, та не бійся, нема такого, не працює це, не працює тут ця магія всесилля. Ось, і опрацювання це те, про що я говорила. Ми даємо назву нашим відчуттям, даємо назву тим процесам, які чомусь до певного віку не були названі. Це опрацювання, або ми це називаємо менталізація. Тобто в кабінеті психотерапевта людина менталізує або дає назву тим відчуттям, які в неї виникають в моменті роботи. І наступний крок також іноді видається, Боже, а чому мені ще треба продовжувати терапію? Люди собі іноді можуть задавати питання, чому це так довго. Але ті, хто пройшли вже до оцього етапу, коли вони опрацьовують свої відчуття, вони переважно хвилюються про те, ой, мені би зараз не то не покинути, бо я ще не вмію жити без страху. І тоді люди починають розуміти, що скільки ж часу вони жили в страху, скільки ж часу їхня поведінка була якимось чином пов'язана з тим, аби здолати, аби обійти, аби бути з тим страхом. А тут бах, і він став зрозумілий, той страх, або точніше причини, які його провокували, стали зрозумілі. І тепер людина каже, ой, чекайте, то якось я по-іншому маю щось робити, і по-іншому діяти, і по-іншому жити, а я не вмію по-іншому. А як мій чоловік буде на мене дивитися, якщо я буду по-іншому робити? Він подумає, що зі мною сталося. Ось. І фактично це той етап, коли треба адаптуватися, жити вже без страху, це також етап, який потребує іноді супроводу. Так. І добре, якщо є той психотерапевт, який може супроводити людину в цьому процесі. А у нас є, тому що в моїй студії була Наталія Турецька, лікар-психотерапевт, психоаналітик. До зустрічі, друзі. До побачення.
Дякую.